кожної суботи в Києві на вулиці Панківській відбувається якась незрозуміла для мене подія. Значить, з'являється ринок якось так. Ну, вдень тут вулиця все відкрита, кожен тиждень все якби без проблем. Але от з'являється такий ринок. Люди щось тут продають. Я думаю, вони продають щось прикольне. Вони просто з якісь баришки приїхали, щось там, блядь. Якісь кури. З порушенням вимог та правил санітарних. Якось. Якась насправді дивна ситуація. Хто таку рибу купить взагалі? Але це не суть. Мене просто обурює цей факт, один такий факт. Може, вони там мають собі там продавати, це давні традиції, там на вулиці Панківській продавати рибу. Але мене обурює факт, що ці баришки-комерсанти захарашують проходи, ставлять свої автомобілі на тротуарах і таким чином порушують права інших громадян. Чому так відбувається взагалі? Де поліція, де ці всі, блядь, дармоїди і так далі? Я розумію, що вони тут мають, там можуть продавати, хай собі продають. Але неможливо пройти по цій вулиці. Ось так, значить, понаїжджали комерсанти, невідомо звідки. І, значить, позаставляли своїми автівками проход. Зараз, ну ця ж сторона так більш-менш нормальна, якби заставлена, але воно, ну взагалі не можна навіть пройти по вулиці. І мені це цікаво, я це взагалі, ну, типу, питався в них, тих бабулек та дідків, чому це так, ну, типу, ринок виникає. Ну, типу, самі не знаю, кажуть, ну, ми, типу, давно тут продаємо, блядь, там туди-сюди. І вони, типу, аля, приїхали там з інших місць, сил і так далі. От мене обурює оцей от факт, от, наприклад, бачите, як перекрита дорога? Отак. І отак стоять. Машини. От ящики кидають. Такий, блядь, торговий центр, типу, новий аля збудований. Така от барижня, ужасна, блядь, взагалі. І отак от машини стоять. І все, і от, ну, ну, для мене це дивно. Може, звісно, для Києва це столиця, це якби, ну, прийнято. Якби, може, я щось не так говорю, але мене це дивує дуже сильно. От якісь там сири, яйця продають. Типа це не можна купити в супермаркеті поруч. Я так мені не давав безплатно. І отак все вулиця, всі йдуть, штовхаються, блядь, вообще. Таке просто... Блядь, я не буду ображати простих людей. Нічого такого, це не домашня городина. Ну, якби не люди самі там виробили і приїхали, продали там з колгоспу якогось. Чи все, це просто якісь перекупщики. От повністю взагалі. От повністю на тротуарі стоїть. От яма, блядь, яку вже не можу зробити, я ж тут. В Києві тусуюсь 2,5 місяці, ніяк не можу зробити ці ями на дорогах. Ні, не так виглядає. Ну і от так виглядає тротуар на вулиці Панківській, де мали би ходити люди, пішоходи, якби. Та й таке.